Добрий ранок, брати та сестри! Сьогодні на прикладі з життя Даниїла хочу розповісти вам про важливість будувати відносини з Богом та вміти чути Його. Навуходоносор бачив сон, і ціла армія таємновидців, віщунів, чародіїв, халдеїв були покликані, щоб розтлумачити царю його сновидіння. Але так як вони не могли нічого сказати, тоді цар у гніві та в великій люті сказав вигубити всіх мудреців Вавилону. І вийшов наказ, і вбивали мудрих, і шукали Даниїла, щоб його друзів, щоб вигубити. Настав час, коли від вміння чути Господа залежало життя не тільки Даниїла, але ще й багатьох людей. Коли ж Даниїл у подробицях розповів сновидіння царю, тоді цар Навуходоносор упав до лілиць, поклонився Даниїлові і сказав йому: «Принеси манна і ладан». І відповівши, цар сказав: «Даниїлові по правді ваш Бог, він є Богом богів, Господь царів і той, хто відкриває таємниці. Бо ти зміг відкрити цю таємницю». Друзі, давайте будемо будувати відносини з Господом, адже від цього залежить не тільки наше життя, але і життя наших близьких. Слава Богу!